Урочистою ходою і покладанням квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку у суботу, 3 серпня, розпочнеться 15-й всеукраїнський фестиваль лемківської культури «Дзвони Лемківщини». З 14-ї години на гостей чекає різноманітна і насичена концертна програма. О 15-й відкриють містечко народних майстрів. Цього року на фестивалі очікують близько сотні народних умільців, які представлятимуть свої вироби. Їх можна буде купити, а також навчитись робити. Цього року планується розширення можливостей скуштувати лемківської кухні, ось лемківських страв. Багато представників від сільських рад Монастирищини, власне, там, де компактно проживають лемки, ось представлять своє кулінарне мистецтво. І ми надіємося, що це буде оцінено, адже там можна буде дійсно не лише скуштувати ці страви, а записати рецепти і потім впроваджувати у побут в кожній родині. Вдруге за історію фестивалю паралельно з великою сценою, де виступатимуть досвідчені колективи художньої самодіяльності та професійні колективи, розмістять дитячу лемківську ватрочку для виступів найменших учасників свята. Цього року ми очікуємо колективи із Словаччини, із Польщі і будуть представники Канади. Хоча практика показує, що навіть непередбачувано, не зголосившися попередньо, можуть приїхати і інші колективи. Ось. А власне про постійних, ну, звичайно, що вони є. Наприклад, дует «Червоне і чорне» – це учасник майже всіх 15 фестивалів. Це житомирські наші друзі, які не очікують там спеціального оголошення і так далі. Всі знають, що в першу суботу, неділю серпня, це стало традицією вже починаючи з 5-го фестивалю, конкретно це числа, ці числа, і люди зголошуються і приїжджають до нас. Лемки – це українська етнічна група, що жила на території Західних Карпат, сучасна Польща. У 1944-1946 роках їх розселили у різні області України. Найбільше у Тернопільську, Львівську та Івано-Франківську. Фестиваль «Дзвони Лемківщини» має на меті зберегти самобутню лемківську культуру, кажуть організатори. І роблять усе для того, аби звичаї і традиції лемків зберегти не лише в Україні. Цього року на 15-й всеукраїнський фестиваль лемківської культури очікують понад 10 тисяч учасників. Серед них гості зі Словаччини, Польщі, Канади, Сербії та Хорватії. Урочисто закриють фестиваль у неділю, 4 серпня, о 17-й годині.